Українці змогли довести, що вони сягнули рівня гомосексуалів. Українці змогли все-таки наконец-то доказати, що вони і секс-меншинство – це одно і то же. Українці нарешті змогли довести, говорить Мілонов. А зараз я вам хочу, ви знаєте, ми зараз трошечки, ми вже поїхали в цей російський мір, в русський мір, і мені здається, що доречно сьогодні буду зробити декілька цитат, які дещо розкривають в нашому розумінні нашого простору. Тож я вам хочу показати секс-символа для багатьох поколінь російських жінок, який, в принципі, останнім часом якось і взагалі не приховує свою гомосексуальність і навіть робить із неї культ, але тим не менш і далі продовжує бути секс-символом жіноцтва і взагалі символом російського шоу-бізнесу. Король російського шоу-біза на останній музичній премії. Король російського шоу-бізнесу, гордо несучий своє сверкаюче брендове знамя, мільйонам поклонникам по всьому міру напоминає на премію, номінат на премію «Лучшее мужское відео» Філіп Кіркоров, а також певець, блогер і телеведучий Тома. І, ребята, он со своїми дітьми, можна сказати. Ну, ви бачите, які там були діти в маленьких мальчиків в трусиках. Коротше, Кіркоров просто, мені здається, взагалі уособив собою все те, що відбувається останнім часом на Москві. По-перше, він приїхав у весільному Кадилаку, чи що це було, з нареченим. Наречена була в білому. Він так, в принципі, сказав, що це його весільний костюм, і що це весілля. І на весіллі були тільки дружки, які були мальчиками голенькими в трусиках. От. І він з цим приїхав на головну музичну подію Російської Федерації. І все одно це країна, яка продовжує бути максимально гомофобною. Тобто ви розумієте весь сарказм і всю іронію, яку вкладає у цей свій, цю свою появу Філіп Кіркоров, і їх якось ніяк не пробиває. Ви розумієте, вони далі продовжують бути гомофобними і поклонятися тим людям, які вже відверто, просто відверто заходять і говорять: подивіться, що може бути більш гомосексуальне, що я можу зробити більш гомосексуальне, щоб ви вже зрозуміли, що зі мною. І все одно країна гомофобна, і Кіркоров головний чоловік секс-символу Російської Федерації, і так далі, і так далі. От, хоча насправді він і не приховує. Я теж, може бути, пропагандирую гей-культуру. Я не виходжу з цим на вулицю із транспарантом. Хто підер, а хто ні. Походу він уже почав виходити. От мені здається, те, що він приїхав у весільному костюмі, наречена у білому, наречена у чорному, дружками мальчики в трусиках, уже куди яскравіше, в принципі, заявку зробити. Але нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Гомофобність просто застала. Тобто шоу-бізнес представлений максимально гомофобно на цій премії, ні, гомофільна. Шоу-бізнес гомоеротично представлено на цій всій церемонії, дуже багато гомоеротичних образів, але суспільство і далі глибоко гомофобне.